I'd say within 2 weeks or so, pretty quick. Marco Rubio is going to be meeting with his counterpart, as you know, Lavrov, and they'll be meeting pretty soon. They're going to set up a time and a place very shortly. Maybe it's already set up. They've already spoken. But I'll be meeting with President Putin, and we'll make a determination. Положительные ожидания, да. Мы надеемся на Владимира Владимировича Путина нашего. Не кажется, честно говоря. Потому что, как-то есть ощущение, что Путин Трампом немножко так манкирует, пренебрегает откровенно. Он так ему шум создает, инфоповод, а так, не знаю, я все это больше как пиар рассматриваю, если честно. Слушайте, на любую силу есть своя сила. Поэтому Путин с ним и договорился. Нельзя Россию запугивать вот этими ракетами. На эти ракеты у нас есть свои ракети. Я очікую максимальної підтримки. Ми показали всьому світу, що ми можемо боротися і ми готові боротися до кінця. І ми чекаємо від наших друзів, американців, від американського народу підтримки. У мене немає жодних очікувань від жодної з таких зустрічей, тому що попередні зустрічі показали, що вони непродуктивні. А от стосовно Трампа і його діяльності є великі питання, і, на жаль, це не позитивного питання характеру. Vladimir Putyin elnököt is tisztelettel várjuk, természetesen. Nem válaszoltam, de azt gondolom, hogy ilyen fontos ügyben bohócokra nincs. Mi egy szuverén ország vagyunk. Itt Vladimir Putyint, Oroszország elnökét tisztelettel fogjuk fogadni, vendégül látni és biztosítani a körülményeket, hogy az amerikai elnökkel tudjon tárgyalni. Sorry. Can you make a deal with